3,5 десь тижні пропрацював в морзі, щоб знайти когось в кінці фури, треба було йти по тілам. Великі речі вражали дуже сильно. Тобто це катування, скоріш за все. Можливо, і скоріш за все живої людини, обуглені тіла, які намагалися спалити. Але вони ж іноді не догорали. Я не знав, чи я витримаю взагалі. Ми знаходимося зараз у Вишгороді під Києвом, де я проживаю приблизно 3 роки. Хоча до того я багато де пережив, хоча народився я в Донецьку. Жив я, скажімо так, як особистість я сформувався в Донецьку, як митець я сформувався в Криму. Я ж прожив в Криму, а з 2014 року я живу в різних місцях, от наразі в Вишгороді. Коли взагалі почалась війна, я був хворий. В мене був ковід. Я з температурою прокинувся, бачу вибухи, там зарево якесь. На перший день я вирішив нікуди не йти, і тому що я ще все-таки хворий був, щоб нікого не заразити. І вже на четвертий день я вже почув себе краще, і я пішов в військкомат. І мені сказали, так як я не служив в армії, і я поговорив з військовим, мені сказали, краще тобі по гуманітарній лінії піти. І я пішов в міську раду, де гуманітарний штаб, і зареєструвався там як волонтер. Спочатку я був просто волонтером, розвантажував гуманітарну допомогу, робив такі речі різні, І потім мені запропонували стати координатором волонтерів. Я почав координувати логістику волонтерську і волонтерські активності. А в якийсь момент після того, як відбулася деокупація, як звільнення відбулося Київської області, в морг почало поступати, в місцевий Вишгородський морг почало поступати величезна кількість тіл з Бучі і Бородянки. Спочатку інші волонтери пішли, я залишився на логістиці і координації, але на другий день мені сказали, ми більше не можемо, і це невиносно. А так як я звик закривати всі діри собою, я пішов в морг сам і, я не знав, чи я витримаю сам. Я поховав бабусь, дідусів, батька і матір я поховав, найкращого друга поховав, коли мені було 14 років, але це все не то. Коли я прийшов, я зіткнувся з абсолютно іншою ситуацією, тому що, розумієте, там люди, яких застрелили, які катування різні були, тобто там обезображені, поневічені, абсолютно. Я прийшов, я не знав, чи я витримую взагалі, але так як ніхто не хотів йти, я залишився не довше, і я практично 4 тижні, 3,5 десь тижні пропрацював в морзі безвилазно. Коли тіла прибували, їх оглядали, нумерували і завантажували великий такий рефрижератор, як фура. Звісно, місця там було мало. І перші дні це було дуже катастрофічно, бо просто тіла скидували туди. І різні люди, там була така текучка волонтерів, і це призводило до доволі неприємних моментів, тому що, наприклад, щоб знайти когось в кінці фури, треба було йти по тілам. Це один з найбільш неприємних моментів, який я відчув, бо ти вибачаєшся перед людьми, ти відчуваєш, що це люди, і це дуже жахливо для психіки. Тому ми з Микитою Гавриленко, який з дуету Герц, ми вирішили, що ще був Сергій. Сергій в нас був волонтер. Ми втрьох вирішили, що ми створимо логістичну систему, як складати по номерам, так, щоб були проходи, так, щоб можна було з більшою повагою до тіл все це робити. Розробили, переклали. І ти розумієш, що деяких навіть не знайдуть.
немає родичів ніяких. От вони лежать і лежать, ніхто за ними не приїжджає. Речі, які вражали, да, от, наприклад, там було тіло, і там були випалені очі чимось. Тобто це катування, скоріш за все. Можливо, і скоріш за все живої людини, прям чимось, ну, вона гріла якесь щось. Або, наприклад, літня жінка, і вона була прямо так от з автомата, отак діагональ розстріляна. Тобто, що вона могла їм зробити, не ясно. Вона мирно так виглядає. І навіть якщо ця літня жінка сказала їм щось не таке, чи щось таке, ну це божевілля вбивати її, бо вона не може фізично шкоду якусь зробити іншій людині. Ну, сказати максимум щось. Ну, такі речі вражали дуже сильно. Ну, ще обуглені тіла, які намагалися спалити, але вони ж іноді не догорали. І половина, наприклад, тіла спалена, а половина тіла ціла. Ці люди, солдати, які приїхали, я теж впевнений, що це звичайні люди, це не якісь там, якісь от прямо всі маньяки, але з людини може прорватися зло всередині, ну особливо, якщо людина в важких умовах жила, в якихось там глибинка, де там тільки алкоголізм, наркоманія і насильство, звісно, і проривається, і людина може стати, ну, злом саме в цей момент, і тоді нам потрібно захистити людей. І захисник – це не лише військовий, хоча військовий – це велика пошана їм за те, що вони захищають зараз нас, і ми можемо в мирних умовах розмовляти про такі речі. Але і люди, наприклад, ті волонтери, які возили з Бучі тіла, які розчищали вулиці, які не тільки з мерцями, а й живими багато працюють люди, психологи. Це все захисники, і вони захищають людей, які беззахисні перед цією загрозою, абсолютно беззахисні.